Шквалистий вітер разом з потужною зливою. Хоч до погодних примх жителям гірських районів не звикати, та цього разу вони перелякались не на жарт. Кажуть, такої сили буревію ще не бачили. З будинків зривало дахи, зі стін шматки ламберії. А плюс з рейками позривало. Одна бляха 45 кілограм важить, це зірвало повністю. Звідси зірвало повністю, з тої сторони цілу. Страшна сила була, то не був, то така була, що тут такого не було ніколи тут. То гірше торнадо було, то так атомна бомба би зірвала, а не торнадо. То ломило все, що було видно перед собою. То тако місцями йшло, то відти пішло по кругу, вернуло у цю сторону і пішло, то було страшно. Частини покрівлі вітер крутив у повітрі та відносив на кілька десятків метрів. Ось ця ялинка опинилась, так би мовити, на лінії вогню. Металева бляха зрізала її вершину. Було взяло і понесло цілу плахту так. Понесло в ту сторону, і там ломило смереки, людям плоття поломило. Ну, все носили, але то було в цьому комплекті зброшено. Тут близько хати оця теж, вон десь поперед хату кинуло. Добре, що в хату не кинуло, діти є маленькі. Тутешні вже прозвали цей буровій закарпатським торнадо. Єдине, чому тішаться, що нема постраждалих. Можна лише уявити, якої потужності був вітер, якщо навіть багаторічні дерева виривало з корінням. Вщент зруйнувала негода господарську будівлю у пані Марії. За лічені хвилини вітер зірвав дах та кинув його на центральну трасу, перекривши рух автівок. Та рятувальники спрацювали швидко. За якусь годину проїзд відновили. Це наша господарська будівля. Це, ну, ми тут держали машини, всі кидали, муку ми держали. Що було, то ми держали, всякі матеріальні будівельні. Це спочатку йшла така ніч, потім свисток страшений, потім гуркіт. І пройшлося і все. Знаєте, це якийсь був закарпатський смерч, якийсь необичний, бо це вже хто тут, старі люди живуть, таке не виділи. То йшло такого, так, крутилося, і що попадало, все, воно як упирало, і воно не пускало, доки не забере. Якої шкоди завдала стихія, поки сказати складно. Зараз місцеві жителі згуртовуються та допомагають один одному відбудовувати хати. Поламані дерева, пошкоджені дахи, зруйновані господарські будівлі. Такі наслідки буревію, який пронісся над Рахівщиною у неділі ввечері. Чи не найбільше постраждало село Білен, зокрема в урочищі Буків, більше 30 родин вже підраховують збитки та відновлюють свої дахи. Окрім того, залишила негода місцевих без світла та зв'язку. Деякі лісові дороги досі перекриті поламаними деревами. Це зараз по урочищах найбільше постраждали житлові будинки по урочищі Буків, потім Рівні і третя розсіжка. Ну і стихія зачепила досить багато у нас, це за межами населеного пункту, це є по вулиці у нас Рибник, дуже багато є вітроломів, дуже багато ліса. Ліса є, що зачепило, поперевертало, перекриті дороги зараз є до урочищ, до Погари, до урочищ Рибник. Було заблоковане і залізничне сполучення, та відновити його вдалося досить швидко. При центрі буревій зніс тополі, буки, все на колію. І я дуже завдячую біленцям, що які прийшли зараз біля 20 чоловік, і ми розчистили колію, і ми Коломийський вечором поїзд о 20-й годині ми пропустили. Синоптики прогнозують чергові дощі вже найближчими днями, та місцеві сподіваються, такого буревію більше не побачать.